Хотіла скажу працюю я активно в напрямку захисту представництва інтересів у суді осіб. І є такий цікавий випадок, що громадянин неодноразово звертається до нас за вторинною правовою допомогою. Ми два суди йому виграли, то є позитивно вирішена справа. Рішення задоволено повністю. Він звернувся до нотаріусу за оформленням права на спадщину, але йому знову відмовили, і він також на даний час знову звернувся до нас за правовою допомогою, так як вона є безкоштовною, він є малозабезпеченою особою. Справа перебуває в суді і матиме також позитивне вирішення справи. Скільки загалом виникає таких ситуацій подібних? До нас звернення поступають десь 10-15 у місяць, тобто направляють громадян від державних установ з органів місцевого самоврядування, тобто Бралеське бюро за свій авторитет показало тим, що задовольняємо інтереси осіб, і тому до нас їх направляють і люди як би задоволені нашою роботою. Якими саме питаннями можна звертатися в бюро? Проблеми, питання? До бюро в основному звертаються зі стягнення аліментів, тобто на дітей, розірвання шлюбу, складання процесуальних документів щодо визнання права власності відповідно до відмови нотаріуса. Тобто теж по адміністративних справах, тобто визнання дій пенсійного фонду неправомірними у відмові там, чи перерахунку пенсії, чи взагалі браття до уваги там, цей трудовий стаж.